Доброго ранку. На календарі 26 січня, 8:40. І Віка з Матвієм. Матвій в садочку, Віка в школі, у нас тривога. Вони вже були на місцях, коли розпочалась тривога. Але ми беремо себе в руки, не панікуємо. Все буде добре. Віримо в наших хлопців, в наші Збройні Сили. Нам все вдасться. Все буде добре, все буде Україна. Так як тривога, уроки ми не проводимо, але я сиджу, шукаю додаткові матеріали для того, щоб діти потім могли самостійно, десь з моєю допомогою, тому що я з ними на зв'язку постійно, опрацювати цей матеріал. Але знаєте, навчання навчанням, це важлива і вагома така річ в житті кожної людини. Але наше життя то найважливіше. Я завжди говорю одну єдину річ. Що немає такої ситуації, з якої не можна знайти вихід. Така ситуація можлива і одна єдина, якщо ми втратимо власне життя. Там же ми нічого змінити не можемо. А якщо ми живі, ми рухаємося, то ми з усім впораємося. І наздоженемо навчальний матеріал, і засвоїмо його. Все в нас буде дуже-дуже-дуже добре. Тому не панікувати, з усім розберемося. З усім пораємося. А ще хочу сказати, що сьогодні, 26 січня, день народження у найдорожчої для мене людини, у моїй матусі. Матусенько, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, терпіння, величезної жаги до життя. Ми з усім впораємося. Все буде добре. Ми тебе дуже-дуже любимо. Ми дуже вдячні за все те, що ти для нас зробила. За твої недоспані ночі. За ту любов, яку ти нам віддала. Ти найдорожча і найцінніша людина в нашому житті. Ми дуже сильно тебе любимо, обіймаємо. Ще раз з днем народження. Тому навіть настільки, здавалось би, пасмурний день може бути радісним. Радіємо кожній хвилині, яку ми прожили. Радіємо кожній миті. Кожній миті. Нашого життя. Ще побачимося. Ну, на годиннику у нас майже 18:00 без 3 хвилинок, а я працюю. Працюю з журналом. Завантажую дітворі домашні завдання. Завдання і матеріали до уроків. Які сьогодні не відбулися через повітряну тривогу. Тому працюю. Вікуська пішла на танці. Вікуся з татком пішли на танці. А мама буде працювати. Мені ще потрібно завантажити деякі домашні завдання з матеріалами. І потрібно, скажіть мені, я вам скажу, підготуватись до завтрашніх уроків. Завтра два класи мені пишуть. Контрольно мені треба завантажити цю контрольну сьогодні і підготувати завдання і матеріали на завтрашні уроки. Так що гайда працювати. Ви подивіться, що тут робиться. Хто тут? Маргоша? Мергось, тобі зручно?
Маргоша, тобі зручно? Кіця, тобі зручно? Тобі зручно, сонце? Ти, морда? Ти, моя морда? Ти що, кусатися надумалася? Ти що? Ти що собі надумала? Ах ти, говнючко! Ах ти, говнючко! Ти що таке? Оце дуже-дуже правильно. О, ось так. Усім привіт. Продовжую знімати відео, яке я почала знімати. Але так сталися обставини, що певний проміжок часу я не могла цього робити, не було настрою. Мотивації, можливо. Тому життя триває, рухаємося далі. І зараз вам покажу, чим займається вчитель вечором, його обстановку. Вікуся з татом на танцях, Матвій у бабусі з дідусиком. І покажу, чим займається мама увечір, 7 годин вечора, чим я займаюся. Ну от, 7:06, відкритий журнал, оформляю журнал, даю дітям домашні завдання, даю посилання на урок. І ось тут обкладена книжками, відбувається підготовка до завтрашнього дня, трудового дня. І ось таким чином проходить проходять мої вечори. Ну і, напевно, не тільки мої, а будь-якого вчителя, який працює в школі. Так що працюємо, готуємося, працюємо для того, щоб завтра нести світле, розумне в голови наших діток.